Про напрацювання та здобутки упродовж 2018 року публічно прозвітували депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода» перед жителями області. Голова фракції націоналістів у Рівненській обласній раді розповів, що роботи було зроблено немало і вирішували не лише проблеми нашої області, а й загальнодержавні питання. Зокрема, працювали свободівці над вирішенням проблем незаконного видобутку бурштину та домоглися, аби воїни-добровольців, що перебували в зоні АТО, прирівняли в соціальних правах до учасників бойових дій. Не тільки проблеми і ті задачі, які стоять перед областю, а коли ми бачимо, що це загальнонаціональні проблеми і загальнонаціональні задачі, ми хочемо їх вирішувати, підходимо, стараємось підходити до цього професійно, я думаю, що підходимо професійно, через те всі наші рішення впроваджуються в життя. Про роботу ж в обласному центрі звітували депутати міської ради. Зокрема, розповіли про облаштування пішохідних переходів, встановлення дитячих майданчиків, ремонт дитсадків, шкіл та прибудинкових територій. Виділили кошти для обладнання післяінсультного реабілітаційного центру та програми заміни кульшових суглобів ветеранам АТО. Депутати свободівці постійно ініціюють будівництво нових інфраструктурних об'єктів. А ми можемо зупинитися це на такому об'єкті, як дитячий садочок на вулиці Коновальця, за дорога на вулиці Шухевича. Відкрили дитячі майданчики у дворах Степана Бандери 9А, Алдермонта 9, у дворі будинку Соборні 446, на Буковинській 4. Народний депутат України, свободівець Олег Усуховський проводить постійні зустрічі з жителями області. Працює у Рівному і громадська приймальня, яка приймає звернення громадян та направляє за потреби до державних структур. А сам нардеп націлений і надалі боротися з монополістами і олігархами та відстоювати права українців та рівнян, зокрема. Було направлено і багато, десь, думаю, десятки депутатських запитів, зачитані з трибуни Верховної Ради, що стосується проблем міста, ну, наприклад, які є основні проблеми. От є, що стосується того самого озера Басівку, так, щоб виділили екологічні кошти, щоб було очищене озеро, щоб надали кошти на реконструкцію стадіону «Авангард». Приїхав до Рівного і лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок, аби проаналізувати роботу місцевих свободівців та допомогти працювати ефективніше на користь місцевих громад. Вони є дуже злагоджені, вони працюють як єдина команда, які мають працювати націоналісти. Вони постійно спілкуються з громадою і дослухаються до їхнього голосу, до їхніх потреб. І так само дуже важливо, що рівненські депутати, вони є відкритими. У 2019 році ВО «Свобода» планує і надалі допомагати рівнянам та мешканцям областям, аби зробити Рівне та Рівненщину кращим і комфортнішим для життя.